про, знову ж таки, повторюся, збірку казок «Нечиста сила» Василя Королів Старого. Звичайно, про Лесі Українку і про її мавку, тому що це також досить такий великий гармонійний світ. А будемо говорити про поетичні казки, як, наприклад, Микита Кожум'яка. От, та й, власне, ми будемо говорити, будемо потихеньку проходитися саме по підручникам школи, тому що я звернула на це увагу, я так прозондувала місцевість, подивилася, що вони вивчають і чи дійсно це може стати проблемою, причиною нерозуміння того, що вони вивчають.